вітання з Німеччини, і сьогодні я вас запрошу на невеличку прогулянку, а точніше місцеву виставку-ярмарку старовинних автомобілів та сільхозтехніки. Це невеличка сільхозярмарка проходила в одному із селищ, яке поблизу нашого міста, в якому ми проживаємо на даний час. Ярмарка проходила в невеличкому селищі, це така, скоріш за все, розвага для місцевих. І мене подруга привезла, щоб показати ще яке місце, де я не бувала, хоч і проживала раніше тут. Але це все ж таки цікаво, і це був новий досвід особисто для мене. Селище старовинне, красиве, і доволі багато тут старовинних можна зустріти. Автомобілів, байки були продажі. Хочу відмітити те, що німці дуже-дуже не полюбляють різні фото-відеозйомки. Тому до мене вони були не дуже добре налаштовані. Але все ж таки я трішки познімала і покажу вам зараз. До речі, а ось цю саме табличку ми купили, тобто подруга купила. І тут говориться, основна причина для стресу – це щоденний контакт з ідіотами. Це один арбайт, ну, це в ДДР кожен має роботу. А буль єде арбайт, це вирде не ге арбайт. Ну, тому що тот, хто має роботу, ну, не працює. А буль не ге арбайт, вирде, вирде, де план ерфюль. А буль дер план ерфюль, вирде, геб ес ніх. А буль ес ніх геб, хате єден алес. А буль єден алес, хат вирде ге план. А буль ге план, вирде, хелен німан слад. В общем, самое первое из всего этого, лучше не работать. Always good. Так, чтобы на детей же поснимать. Пошли мы. Алло, алло. Надо, красота. Зашел. Не надо. Я тебя знаю. Ось така наша коротка прогулянка. Далі ми поїхали гуляти на свіжому повітрі і додому, бо там нас чекають діти.